Вибори проходять спокійно. Виборці нашої дільниці досить активні. Приходять на виборчу дільницю цілими сім'ями. І вибори проходять без порушень. На даний період, на 15-ту годину, проголосувало в нас 372 виборці. Був виїзд до виборців, які голосують по місцю проживання. Таких виборців проголосувало у нас 20. Всього виборців у нас на дільниці 858. Тобто проголосувало менше половини. Я надіюся, що тепер ситуація в сільському бюджеті зміниться. Ми будемо мати кращу і владу, і ситуацію, і все. Живемо з надією, бо наша землячка Леся Українка сказала, без надії, значить, сподіваюся. І я на це сподіваюся. Радикальних змін хочемо, щоб все змінилося на краще. Щоб діти нормально жили, не були такі клуби обшарпані по 20 років, вони нічого, там діти не відпочивали ніколи.